Верхня частина грає тут, нижня частина грає на Динамо. Півфінал, фінал граємо тут. На жеребкуванні команди вибирають порядковий номер і місце гри. Ми визначили дві групи команд, які будуть змагатися між собою і визначать півфіналістів наших змагань. Одна група грає тут на Циганці, друга група грає на Динамо, на пляжному майданчику. От, а за третє місце і фінальні ігри будемо проводити вже тут. Ми знаходимося на набережні Тернопільського ставу, поблизу пляжу Циганка. Тут стартував турнір з пляжного волейболу. Зараз змагаються команди з Тернопільського педуніверситету і міста Теребовлі команда «Орбітал». Команди «Орбітал» і «Дабл Ді» за жеребкуванням розпочинають турнір. В команді «Орбітал» з Теребовлі грають брати Тарас та Ярослав Савківи. Команду «Дабл Ді» з Тернопільського педуніверситету представляють волейболісти Дмитро Кухтяк і Денис Гевко. Пару Савків я давно знаю, вони є срібні призери чемпіонату області сезону 2017-2018, зіграна пара. І вони на голову сильніша команда, яка зустрічалася проти них. Обидва сети завершилися перемогою теребовлянської команди. Перший з рахунком 21-10, другий – 21-13. Трошки не дожали противника, трошки не включилися, жарко було непривично, давно не грали. Ну буває, нічого, зараз зберемося і все буде нормально. В плані пляжного волейболу, ми вже, скажімо так, биті вовки тут декілька років. Вигравали чемпіонат області, минулого року були треті, перед тим другі. Погравши 5 останніх років на рівні області, це, напевно, що один з найсильніших по складу гравців турніру. Тобто беруть участь і гравці, які професійно грають, і є такі люди, які ставали чемпіонами України, і в суперлізі грають. Рівень досвідки хороший, тому важко нам буде сьогодні. Роман Єднаковський – головним суддею на цьому турнірі втретє. Цей турнір, кажеться, втретє суду. І з кожним роком він стає все популярніший, в зв'язку з тим, що більше команд з'являється. Якщо перший раз я судив, було 6 команд, то зараз на даному етапі 10 команд, то популяризація є пляжного волейболу. Переможців у фіналі змагань нагородять дерев'яними кубками. Їхній дизайн для кожного турніру створює співорганізаторка змагань Вілора Невінська. В червні, коли ми провели перший турнір з волейболу, виникла ідея зробити такі дерев'яні суддівські кубки. Ці кубки чекають на своїх переможців, всього їх 6 штук. Нагороджується перше, друге, третє місце в команді двоє учасників. Люди від 18 років. Вілора Невінська розповіла, що наступний турнір з пляжного волейболу в Тернополі відбудеться за тиждень, 28 липня. Світлана Шумна, Андрій Бодак. Новини.